Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК «Події дня понеділка» 12 вересня та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо розповідати про таке. У Великому Ключеві під час пожежі загинула дворічна дитина. Столиця Покуття доєдналась до платформи «Відкрите місто». Вітання з палеоліту. На Коломийщині знайшли фрагмент мамонта. Завершився театральний фестиваль «Коломийські представлення». Фінальну виставу зіграв Національний театр імені Франка. У дитячій лікарні говорили про фетальний алкогольний синдром. Коломийські футболісти обіграли ямницьких з рахунком 6-0. Тепер про це більш детально. У Великому Ключеві, що на Коломийщині, під час пожежі загинула дворічна дитина. Батьки залишили вдома маленького сина самого і пішли працювати на город. Батько першим помітив дим, що виривався з вікна хати, кинувся туди. Але рятувати сина було вже пізно. Він загинув. Експерти припускають, що пожежу спричинило закорочення. Полум'я швидко охопило дерев'яно-глиняний будинок. По цьому факту розпочато кримінальне провадження, призначено низку експертиз. Триває досудове розслідування. Підписання меморандумів. У Коломиї на офіційному рівні домовилися про співпрацю Фонд Східної Європи, проект «Проміс», Асоціація економічного розвитку Коломиї та Коломийська міська рада. Таким чином, столиця Покуття доєдналася до платформи «Відкрите місто». Що це дасть містові і головне нашій громаді – дивіться далі. Платформа «Відкрите місто» – це не лише простий у користуванні веб-ресурс, а й новий сучасний спосіб спілкування громади і влади. Тепер містяни, які мають інтернет, можуть оперативно показати на карті Коломиї проблему, яка, на їхню думку, потребує негайного вирішення, і таким чином більше впливати на владу та, можливо, навіть допомагати їй. Була ініціатива від Коломиї, від громадських організацій підключити до цієї системи місто Коломиї. Проєкт «Проміс» згодився фінансувати цю діяльність. І таким чином сьогодні ми станемо свідками запуску нової системи електронного врядування і електронної демократії в місті Коломиї. Громадянам Коломиї і керівництву Коломиї це дасть можливість кращого зворотнього зв'язку. Тобто участі громадян у прийнятті рішень, звернення уваги до тих проблем, які існують в місті, і забезпечення дуже швидко і прозоро, що найголовніше, зв'язку з міською владою. Це означає, що будь-яке звернення мешканця Коломиї не потребує написання листа чи заяви. Тепер це можна зробити в мережі інтернет. Більше того, людина зможе сама відстежувати, чи є реакція на її звернення. Такі інновації – пріоритет Фонду «Східна Європа». Коломия – підписант системи електронних петицій, а тепер ще й впроваджує в себе платформу «Відкрите місто». Це зворотній зв'язок між владою та громадою. Це електронна система, електронна платформа, яка дозволяє мешканцям міста повідомляти мерію про проблеми в місті, використовуючи новітні засоби зв'язку. Наприклад, якщо людина може володіє смартфоном, вона може позначити буквально на місці, бачачи проблему, повалене дерево, дорога, люка не вистачає, будь-яка інша проблема громадського значення. В міськраді будуть точно визначені організації, які будуть відповідати за вирішення цієї проблеми. Проблема буде фіксуватися на відкритому просторі, відкритій карті міста. І після того громадянин буде отримувати відповідь, прийнята проблема в роботу, як вона виконана. Мерія зможе відсилати, наприклад, електронні на електронну пошту повідомлення про те, що буде перекрита дорога, а ми там ремонт робимо, наприклад. Або ми святкуємо певну подію, тому що приходити на концерт. Ну і тому подібне. А згодом ми будемо додавати нові функції. Нові функції, такі як корисні об'єкти, вже працюють. Можна позначити, наприклад, пункт збору відпрацьованих батарейок або проведення толоки, наприклад. Основне, чого хочуть ініціатори впровадження платформи «Відкрите місто», це, власне, посилити комунікацію коломиян та місцевої влади. Ініціатори – безпосередньо Коломийська міська рада та Асоціація економічного розвитку Коломиї. Фонд «Східна Європа» та канадський проект «Проміс» саме в Коломиї підписали договір про співпрацю щодо реалізації різних проєктів у галузі електронного врядування. Асоціація економічного розвитку Коломиї буде модератором даної програми і проєкту «Розумне місто». Щоб зробити можливим доступ коломиян до вільного спілкування з органами влади, до налагодження нормальної комунікації між громадою та між містом. Це єдине місто в Україні, коли одні з
найбільших громадських організацій – це Фонд «Східна Європа», а також проєкт «Канадський проміс», підписують в місті Коломиї договір про співпрацю. Те, що Коломия має доєднатися до платформи «Відкрите місто», сумнівів навіть не було, каже коломийський міський голова. Ігор Слюзар переконаний, комунікацію між громадою та владою треба налагоджувати і покращувати. 90% я передбачаю, що буде комунальних питань. І наскільки оперативно ми будемо реагувати на ті виклики, настільки успішно буде виглядати наша робота. Бо ми не тільки будемо показувати наші проблеми, точніше, мешканці показувати будуть наші проблеми, як ми будемо мати ще одну лінійку інформаційну, де ми показувати будемо, що ми робимо. Бо якщо ми відреагуємо на заяву мешканця, відповідно, ми покажемо, що ми її виконали. Ми перейшли до тої великої події всеукраїнської, яке відкрите місто і проміс зараз буде здійснювати. На зустрічі у ратуші підписали два меморандуми про співпрацю. Меморандум про взаємне порозуміння між проєктом Федерації канадських муніципалітетів та уряду Канади, партнерство для розвитку міста або скорочено проміс, та фондом «Східна Європа» щодо спільного втілення ініціатив в сфері електронної демократії та електронного урядування. Це національний меморандум. Вітаю вас. Дякую вам всім. Дякуємо. Достатньо символічно, що дві організації приїхали саме в Коломию підписувати меморандум. Ми могли дійсно підписати його в Києві, але я думаю, що так навіть дуже символічно. Але це сталося за ініціативу Коломиї. Меморандум про взаєморозуміння між виконавчим комітетом Коломийської міської ради, міжнародною благодійною організацією «Фонд Східна Європа» та громадською організацією «Асоціація економічного розвитку Коломийщини». Сторони співпрацюють з метою впровадження експлуатації та розвитку інтерактивної веб-платформи «Відкрите місто» з використанням геоінформаційних технологій. Далі система, яка дасть можливість громадянам привертати увагу до актуальних проблем своїх громад, місцевій владі оперативно реагувати на ці проблеми, громадам самоорганізовуватись навколо вирішення проблем. Першим зареєструватися у проєкті «Відкрите місто» пообіцяв міський голова. Каже, буде особисто контролювати, як відділи та установи реагують на звернення містян в інтернеті. Ще троє буде моїх довірених радників-помічників, які будуть перевіряти, наскільки ефективно ви працюєте. Тобто вони будуть піднімати проблеми, подивимося реально. Бо я розумію, що мої питання ви будете вирішувати в першу чергу. Я би хотів, щоб ви в першу чергу вирішували питання мешканців. Опісля офіційної частини підписання меморандумів відбулася презентація проєкту та навчання працівників Коломийської міської ради роботі з платформою «Відкрите місто». Вітання з палеоліту. На Коломийщині знайшли фрагмент мамонта. Частину бивня виявив на власному подвір'ї Василь Фесюк, коли копав криницю. Рештки вимерлої тварини лежали на глибині 5 метрів. Знахідку дослідили науковці Чернівецької філії Інституту археології. Вчені підтвердили, це дійсно частина бивня, якому 1 мільйон і 13 тисяч років. Після спеціальної обробки бивень повернули господареві, але згодом знахідку перевезуть у музей, оскільки вона має історико-археологічну цінність. Родина Фесюків рік тому переїхала з Чернівців на Коломийщину. Тут у Верхньому Вербіжі оселилися у старенькій батьківській хатині. Згодом розпочали ремонтувати будиночок та впорядковувати подвір'я. А ще взялися за городи, розвели птицю. Тому й виникла потреба у додатковому джерелі води. Півтора місяця тому взялися копати нову криницю. Місце під колодязь визначали за допомогою дідівського методу – двох металевих дротиків. Кілька разів розташування змінювали, розповідає господар. Якихось півметра туди-сюди і, можливо, не натрапили б на дивовижну знахідку. Ми довго ходили, ми знайшли, як жила отут іде водяна. Отак вона йде і тягнеться аж сюди до сітки. І ці дротики це дуже чітко показують. Так, да, це чітко не показують. Нас стало питати. Спочатку ми думали там її копати криницю. Якби там, але дружина каже, давай на цю сторону легше туди поливати нам город. Ну, треба ж якось це позначити це місце. І там була цей папірчик був від цукерки. Я взяв папірчик, взяв тут нас каменів багато і приклав його каменем. А десь тут воно було, в цьому місці. Дружина каже, слухай, це трошки далеко від цього. Від сітки давай ближче до сітки, легше туди шланги перекидати і все інше. Я кажу, ну, в принципі, не принципово, жила йде отак ось. От вона йде, то ми, як майстрам кажуть, ну все, починайте копати. На глибині 5 метрів криницекопи знайшли незрозумілі рештки. Виглядало все, як кістки. Знахідку витягнули відром на поверхню. Вона стирчала звідси.
Да, і він потихеньку почав якби звідти її витягувати рукою, так, бо там якби вже і гравій був, і глина можна було рукою працювати. Це вже глибина, це вже темно там. Да, і ми, він обібрав наскільки міг. Я кажу, ти потихеньку витягував. Він коли витягував, ну там якби частина надломилася, там чи надломилася, ну, по крайній мірі, він десь отак руку далі запихав туди. Каже, ну я ще відчуваю, що там якби щось є, але ці, ну, воно там ламається. Я кажу, а плотність землі вже там якби дуже велика і тяжко там далі витягувати. Він подав нам наверх такий кусок. Як ми тепер вже знаємо, що бивня мамонта. Тоді фесюки закликали сусідів та й усі гуртом дійшли спільної згоди. Виглядає, як бивень мамонта. Аби підтвердити власні припущення, фесюки звернулися у Чернівецький національний університет, кафедру археології. Вчені погодилися, це дійсно частина бивня, якому 1 мільйон 13 тисяч років. Це фрагмент бивня мамонта, десь приблизно 30-40 сантиметрів у довжину, десь приблизно 1,5-2 кілограми. Мільйон 13 тисяч років назад – це загалом так званий льодовиковий період, або як його називають геологи – плейстоцен. Це доба палеоліту, тобто давнього кам'яного віку. Науковці розповідають, що такі знахідки – не рідкість для наших країв. Найбільше решток мамонтів знаходять по Дністру, коли ріка міліє. Не так часто, але з'являються бивні і на Прикарпатті. Лев Івано-Франківської області, ті випадки, які мені знайомі, це знову ж таки в Городенківському і Тлумацькому районі, що зверталися, що такі знахідки були. І є знахідки відомі, зокрема, місцеві краєзнавці, в тому числі і гуртки школярів знаходили такі своїми кілівниками вздовж річки Рибниці в межах Франківського району. Це села Джурів, Трійця, що там такі знахідки теж фіксувалися. Як бивні мамонтів, так і корінні зуби великі. Найбільше таких решток доводиться зустрічати у Подністров'ї. Долина Дністра особливо багата на стійби з частоянки давніх мисливців, в тому числі і на мамонтів. І відповідно, як рештки їхнього полювання, там їхні кісткові останки залишаються, найбільш часто трапляються дослідникам чи за випадкових обставин місцевим жителям. Матеріальна цінність такого бивня не дуже висока, кажуть учені. Пориста структура не дає можливості використовувати кістку для виробництва сувенірів. Для комерції більше пасують тверді бивні, які знаходять у Сибіру. Продовжувати розкопки у Верхньому Вербіжі складно, пояснює науковець. П'ятиметрова глибина потребує багато зусиль – і людських, і матеріальних. Тут могло бути якесь мисливське поселення, як варіант. І, можливо, десь воно на цьому фоні збереглося. Це могли бути будівлі, тому що палеоліт також оцей період, якби передбачає те, що із бивнів мамонта будували будинки, чи там якісь частини будинків. Це також, я би одна із версій. Але я хочу сказати, що ця місцина, де ми зараз знаходимося, вона дуже цікава з тієї точки зору, що ось тут на цьому місці була збудована перша церква в селі. Ну, це десь 200 років, напевно, більше там. Перша церква, тобто якби енергетично ця земля дуже цікава. І якщо так географічно подивитися, то вона вмивається практично з усіх сторін цими потічками. Підземними. Потічками. Тут, коли якби весною, то ці потічки так розливаються, то можна висувати таку версію, що ну, навіть дивитися, якщо дивитися глибину 5 метрів, якщо дивитися 5 метрів, то десь на глибині 4 метрів і що вже гравій. Тобто гравій ну, якби наштовхує нас на думку те, що, того, що це могла бути якась водяне плесо, дуже велике, де мамонти могли приходити і піти воду. Тому наразі науковці бивень законсервували, аби повітря не пошкодило кісткову тканину. Після спеціальної обробки знахідку повернули господареві, але згодом фесюки віддадуть її у музей, оскільки бивень має історико-археологічну цінність. Тримати це вдома також немає ніякого змісту. Да, оскільки це все якби історія нашого народу, да, Франківщини там і в цілому України, то тримати це вдома це був великий гріх по великому рахунку, тому що сьогодні і історики, там, і археологи мали би якось по-новому придивитися на цей кусочок землі, яка називається прекрасна Івано-Франківщина, і сказати своє слово з точки зору історії. Можливо, навіть передивитися якісь там сторінки. Василь Фесюк подарував бивень своїй дружині Світлані на день народження. Чоловік хоче претендувати на рекорд як найдревніший подарунок. Також одним із перших рештки мамонта мали нагоду оглянути учні Нижньовербіської школи. На прохання вчителя історії нашого сина Максимюка Миколи Васильовича ми принесли цю знахідку в Нижньовербіську середню школу. Ну і учні були дуже щасливі на це подивитись, фотографувалися. І були дуже задоволені, і не чекали, що тут у наших краях можна знайти таку річ.
Як буде далі з цим місцем, фасюки остаточно не визначилися. Але це дуже творча та активна родина, тому деякі плани вже мають. Дещо привідкрили таємницю. Якщо вдасться знайти однодумців, а відповідно й кошти, то, можливо, розкопки таки продовжать і організують на цій території щось на кшталт Диноленду. Це дитячий парк пригод. Зазвичай такі території облаштовують фігурами древніх тварин, які виготовляють на замовлення з якогось матеріалу. А от Верхньовербіський міг би мати справжні історичні реліквії. Галина Досин, Сергій Гурин для подій телеканалу НТК з Верхнього Вербіжа Коломийського району. Восьмий всеукраїнський театральний фестиваль «Коломийські представлення» завершили франківчани. Актори Національного академічного театру імені Івана Франка представили на розсуд вибагливого коломийського глядача виставу «Морітурі те салютант» за новелами нашого земляка Василя Стефаника. Оригінальний режисерський задум, талановиті актори, сучасні сценічні рішення. Кияни, як завжди, були на висоті і зробили фінальний акорд коломийського фестивалю по-справжньому геніальним. 8 днів поспіль на сцені Коломийського театру виступали знані актори з України та Польщі. Впродовж фестивалю день у день за грою акторів спостерігала експертна рада та переповнена зала глядачів. В останній фестивальний день коломийський глядач мав нагоду переглянути «Морітурі та салютант» у виконанні Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка з Києва. Режисер-постановник Дмитро Богомазов в інсценізації «Морітурі де салютант» втілив новели Василя Стефаника, українського майстра психологічного жанру. Ходив та гладив себе рукою по чолі, ніби хотів усі свої думки замкнути в голові, аби не повилітали, бо щиро хотів їх передумати. Затамувавши подих, глядачі спостерігали за надзвичайною постановкою звичайних історій. Шепти стихають, лиця дивлять, слина випливає з губів. Музична форма вистави передала всю суть тем та образів. Глядачі та й самі актори погоджуються. Слово Стефаника на рідній землі зазвучало ще особливіше. Кажуть, вистава «Морітурі де салютант» у виконанні Національного театру Франка – гідне завершення для всеукраїнського фестивалю «Коломийські представлення». Мусимо дякувати тим, хто був на цих, хто нас тішив ці дні на цих представленнях. Це справді світило українського театру. Найбільше дякую вам, коломияни, глядачі, гості нашого фестивалю, шанувальники нашого фестивалю. Бо зрештою, якби не ви, та й фестивалю не треба було. Час швидкопливний. Ніби нещодавно відкривали фестиваль, а сьогодні вже підходимо до його завершення. Завісу 9-го театрального фестивалю у Коломиї відкриють вже наступного року. Організатори кажуть, уже починають працювати над тим, аби привезти до нашого міста найкращі вистави з України та за кордону. У Коломиї говорили про ФАС – фетальний алкогольний синдром. Це сукупність вад на все життя, спричинених споживанням матір'ю алкоголю під час вагітності. Захід провели в дитячій лікарні під девізом «Якщо ви хочете мати щасливу сім'ю, перестаньте вживати алкоголь перед можливою вагітністю, тому що потім буде пізно». Знаєте, насправді, якщо б я не пила в той день, він не мав би вроджених вад. Шокуючий фільм про ФАС продемонстрували у Коломийській дитячій лікарні. Одна вечірка для вагітної з надмірним споживанням алкоголю може назавжди пошкодити мозок ще ненародженої дитини, переконують фахівці. Про фетальний алкогольний синдром у світі вперше заговорили 20 років тому. В Україні ж мало що знають про цю проблему. Хворі з цим синдромом, насправді, вони потребують значних видатків державних. Це діти з цим синдромом – це величезний тягар для сім'ї, для школи, для суспільства в цілому. І над цим треба працювати всім разом.
Медики, освітяни, влада, волонтери та активісти міста зібралися у Коломийській дитячій лікарні, аби більше дізнатися про ФАС. До діалогу головний лікар дитячої лікарні запросив і засновника фонду Ukraine Walk LTD. Американка пані Енн Лінден разом із волонтером Оксаною Бойчук тепер працюють над тим, аби створити такий фонд і в Україні, щоб про фетальний алкогольний синдром дізналося якомога більше людей. У Вашингтоні є організація, яка називається NoFAS. Вона співпрацює з іншими країнами та ділиться інформацією про ФАС. Зокрема, і фільм, який ви сьогодні подивилися, ми маємо завдяки цій організації. Вплив алкоголю на плід під час вагітності жінки є найголовнішою причиною розумової відсталості у світі, стверджують фахівці. Коломияни зізнаються, на цій зустрічі про ФАС почули вперше. Для мене це було якимось, можна сказати, відкриттям. І наскільки був вражений цим фільмом і цими всіми моментами, треба цими дітьми займатися, і треба вчити спеціалістів, і треба вчити людей, як з цими дітьми займатися. Але друга надзвичайно велика проблема в тому, що треба не допустити того, щоб такі діти появлялися. Насправді я не алкоголічка, я просто випила не в той день своєї вагітності. Нам справді треба розказувати людям, що однієї вечірки з алкоголем достатньо, щоб у наших дітей виникли фізичні і неврологічні вади. Суспільство наше не готове до багатьох діагнозів, яких сьогодні я почула, наприклад, вперше. Так? З дітками ми з такими зустрічаємося, можливо, кожного разу і, можливо, відносимо їх до категорії якихось, знаєте, таких неповносправних. І не вміємо, не маємо через брак інформації, не вміємо надати цій дитині належного педагогічного виховання і педагогічної освіти. Багато вад, пов'язаних із ФАС, можна помітити тільки тоді, коли діти досягають шкільного віку. А це проблеми з пам'яттю, приступи агресії, повільне дорослішання. Тому медики радять, якщо ви хочете народити здорову дитину, припиніть вживати алкоголь. І про спорт на завершення. В рамках п'ятого туру чемпіонату області Коломийські Карпати на своєму полі приймали Ямницький Вихор. І без надзусиль легко його здолали із рахунком 6-0. Більше розкаже Володимир Тарантюк. Протягом цілого матчу коломияни володіли перевагою, як ігровою, так і територіальною. Карпати вміло грали в обороні і швидко переходили в атаку, а голкіпери господарів, які зіграли по тайму, відверто нудьгували. Громити суперників ще на 10-й хвилині розпочав хаубек коломиян Роман Москалик, який у підсумку оформив хет-трик. До речі, це його перший тріпл у складі футбольного клубу «Карпати-Коломия». Ще у першій 45-й хвилинці ямницькому воротарю довелося тричі витягувати круглого із сітки воріт. Два м'ячі у свій актив записав Москалик, ще один – Роман Шифер. Не прокинулись гості з Ямниці і в другому таймі. Карпати, навіть незважаючи на численні заміни, продовжували грати у свій футбол і втілили свою перевагу у ще три м'ячі. Москалик забив свій третій м'яч Вихору, після чого був замінений. Ще по разу відзначились Максим Федоров та Ігор Кушецький. Наступної неділі Карпати зіграють виїзний матч проти Тески з Брошнів Осади. Початок о 16:00. І це все на сьогодні. Більше інформації є на сайті телеканалу НТК та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою та лише хороших новин. Миру та спокою нам усім.